Ефірі бізнес-діалог. Верховна Рада скликає сьогодні позачергове засідання. Напередодні відповідну вимогу подали 155 народних депутатів. Воно призначене на 16 годину. На порядок денний винесено 15 питань. Зокрема, Верховна Рада розгляне законопроект президентський про посилення відповідальності за недостовірне декларування, яким передбачається до 2 років позбавлення волі за недостовірне декларування топ-чиновниками, до чого закликали посли країн Великої Сімки в Україні. Про це не тільки говоримо далі. На зв'язку зі студією Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, Верховна Рада мала розглядати президентський законопроект про ув'язнення за недостовірне декларування ще місяць тому, але розгляд правок до земельного законопроекту не дав цього зробити. Фактично, відповідальність за корупцію скасував Конституційний суд України наприкінці жовтня 2020-го. З того часу Україна опинилася у конституційній кризі. Тому зараз народні депутати намагаються виправити ту правову колізію, яка сталася. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, що пропонують у законопроекті і чи є зараз загалом кримінальна відповідальність за брехню у деклараціях? В даному випадку я тут більше за скасування кримінальної відповідальності, тому що це змусить нарешті наші антикорупційні органи показувати результати, а не, знаєте, публікувати, що ми начебто десь щось знайшли, а потім тихенько, голосно про це говорять, а потім тихенько закривається справа. Угу. Ну, от, власне, фахівці переконують, читала, що законопроект таки дійсно отримає достатню підтримку від нардепів, але от ви нагадували так, що Конституційний суд може наново визнати неконституційним і залишається ризик, що кримінальну відповідальність нас не повернуть. Ну так і слава Богу, нехай працюють, і купа є кримінальних злочинів навколо країни там, да, і в Україні там, да. Тому нехай працюють, тому що ще раз говорю, декларація сама по собі є не фактом доведення злочину. Ще раз вам ще говорю, так? А вони хочуть зробити щось там, ти там не так зробив, і тим більше враховуючи нестабільність нашого законодавства. Враховуючи те, що у нас половина економіки працює в тіні, багато хто з бізнесу приходить у владу, теж може мати невідповідність декларації через те, що він злочинець, так, через те, що забули про якісь активи, це цілком можливо там, да, багато чого відбувалося, ліквідовували бізнеси там, да, десь комусь щось передавалося, воно не чітко ще оформлено. І так далі. А тут, знаєте, починається крики, що все він корупціонер. Тому у даному випадку я, скоріше, прихильник за скасування цієї кримінальної відповідальності, тому що ми нарешті побачимо, що наші антикорупційні органи нічим не займаються. Добре, от ще одне питання, яке сьогодні винесено на позачергове засідання, це законопроекти про індустріальні парки або вільні економічні зони. Пане Тарасе, от мова про залучення інвестицій. Загалом, от є потенціал, як ви вважаєте? Повністю підтримую тут слух народу, якщо вони проголосують ще про закон про локалізацію виробництв. Я взагалі буду вважати, що це Верховна Рада вже виправила всі помилки, які є. Промисловий розвиток – це головне, не сировинний придаток, як нам нав'язують іноземні країни, а так вони повинні бути, так? Це про це всі політики вже говорять, більш-менш притомні, які розуміють, що Європа нас намагається провести деіндустріалізацію і робити з нас джерелою дешевої сили і сировини. Про це говорять і парламентські політики. Слуги народу, я знаю, багато хто це підтримує, я тут їх теж підтримую. Їх може опозиція підтримує. Тимошенко та Юлія Володимирівна знає, що опозиція це підтримує, правильно зроблять. З непарламентських фракцій про це говорить, з непарламентських політиків говорить двічі міністр фінансів пан Уманський, який теж виступає за протекціонізм. Інших я поки що не бачу. Я повністю це підтримую, обома руками за, це повинно бути підписано і дасть можливість перебудовувати економіку і створювати робочі місця. Єдине, що там все ж таки повинно бути, що в індустріальних парках, якщо це особливо вільні економічні зони, там повинна бути заборона на роботу на внутрішньому ринку. Тобто, якщо створюється вільна економічна зона, вона повинна працювати тільки на експорт.
Я вважаю це дуже правильним кроком. Воно вирішить багато питань, і там повинні бути теж пільги. У всьому світі вільні економічні зони є. У Китаї, у Туреччині, а в інших країнах воно повинно існувати. Ну, це, власне, вже ж не перша спроба створити індустріальні парки. От що не так було з попереднім законопроектом? Тому що, ну, не одне десятиліття говорили про вільні економічні зони. У нас створювалися вільні економічні зони, були наприкінці нульових, точніше, наприкінці 90-х, але вони використовувалися для оптимізації оподаткування. Тобто у нас через вільні економічні зони завозилось м'ясо і інші товари для того, щоб продавати на внутрішнього ринку. Якщо буде заборона, наприклад, в вільних економічних зонах робота на внутрішньому ринку, то, умовно кажучи, приходить інвестор, ми тобі даємо зниження податків, працювали тільки на експорт. Це спокійно можна проконтролювати. Це саме стосується індустріальних парків. Повинні бути пільги щодо підключення інфраструктури, повинні бути пільги щодо виділення землі, може бути десь земельний податок, створити робочі місця. І навіть, знаєте, і тут навіть нестабільність нашого законодавства і судів не буде так працювати, як нам розповідають всі наші так звані іноземні партнери. Так? Є, ну, створюйте домовленості з місцевими елітами для того, щоб заробляти гроші. Це найкращий захист власних інвестицій. Ну, дивіться, от зазначається, що цьогоріч уряд інвестує в розробку інфраструктури 4 індустріальних парків майже 80 мільйонів гривень. Для порівняння, в період з 2015 до 2020 року інвестували 8 мільйонів. В Україні загалом зареєстровано понад 40 індустріальних парків, і при цьому більшість з них існує тільки на папері. От чи не повториться такий досвід? Якщо буде зроблено це, якщо закон буде зроблений, нормальний механізм, я думаю, що це може спрацювати. З 2015 року у нас, на жаль, панували так звані реформатори, неоліберали, які розповідали нам, що промисловість країні взагалі не потрібна. В результаті ми бачимо шалене скорочення промислового виробництва, відтік робочої сили за кордон. Сподіваюся, що зараз не будуть їх слухати і нарешті будуть, і в тому числі там послів, які номер з J7, які, наприклад, категорично виступають проти закону про локалізацію виробництв, хоча в їхніх країнах неможливо пройти в тендери. Я нещодавно промисловців записував, які у нас результати. Наприклад, 5 років ми начебто маємо змогу в тендери Європейського Союзу заходити. Результати біля нуля. Нуль. Чому? Приходиш в країну, вони говорять, давай довідку, що ти створюєш робочі місця на нашій країні. Немає, до побачення. Ти залучаєш нашого локального виробника в тендер. Ні, до побачення. А нам вони нав'язують абсолютно протилежну думку. Приблизно 10 мільярдів доларів на рік, ще раз задумайтесь, на рік через закупівлі грабується країна. Тому що ми в основному закуповуємо імпорт. Дасть можливість залучати інвестиції, якщо вони оба ці закони приймуть і про індустріальні парки, і про локалізацію, це буде потужний поштовх для розвитку держави і реального приросту ВВП, а не казками, що торгівля і сировина дасть можливість нам зростати. Можете спрогнозувати, от коли все ж таки ми можемо побачити хоча б перший сучасний індустріальний парк? Ні, ну вони є, дивіться, деякі вони ж там, ну що таке індустріальний парк? Індустріальні парки, то знаєте, от парадянські, це промислова зона там, да, от воно раніше було у нас в містах, ну, наприклад, у Києві це от промислової зони вважалася Борщагівка там, да, там Лепса і так далі. Це от приблизно таке є, тільки воно з міст виноситься для того, щоб працювати на території міста, да, тобто це набір заводів, де працюють люди. Ми бачимо там приклади, не знаю, там Білі церкви, там щось будується, біофарма і так далі. Там, да? У Львові там теж поза містом, у Львівській області працюють, вони теж індустріальний парк роблять. Тобто це набір заводів, які дають можливість працювати і продукцію з доданою вартістю високою. От що ми бачимо там. Да? Далі тут законодавство повинно бути, яке дає можливість, і пільгове, не треба цього лякатися, пільгове законодавство, тому що у всьому світі пільги є.
От всі зараз дивляться, знаєте, на Ілона Маска там, да, і захоплюються їм, там, да, Ілон Маск, там, ракети будує, машини. А ви знаєте, які у нього там податкові пільги, там, да, величезні по зеленій енергетиці, ракети він взагалі запускає, це бюджет НАСА, держава дає можливість йому це робити, Штати борються, щоб він, дають йому різного роду пільги для того, щоб він розташовував виробництво на їх території, тому не треба цього боятися. Добре, дякую вам, пане Тарасе, за змістовні відповіді. Я нагадаю, на зв'язку зі студією був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Ми з вами не прощаємося, залишайтеся з першим діловим, нам є що вам розказати.